запросили до нашої студії музик, які сьогодні і надихнуть нас цих романтичним настроєм. Вітайте, з нами в студії Володимир Дербєнєв та Андрій Бережко. Доброго ранку, хлопці. Доброго ранку. Вітаємо доброго ранку. Вас. Ви вже відчули весну? Да, уже потихоньку готуємося. А як готуються музики до весни? Для вас це взагалі така пора, коли натхнення воно буквально повсюди. Да, ми учимо новий репертуар, пишемо, пытаемся писати щось нове, пісні. Ну, поки що, а не тільки в початку. В основному готуємо репертуар к тому, щоб весною вийти і поіграти людям. Нове, щось нове. Це знаєте, як пташечки, вони повернулися, потеплішало, вони повернулися, та й готові дарувати свій спів усім людям. А що ви нам сьогодні підготували? Що це буде? Як обирали? Як налаштувати нас на романтичний настрій? По поводу, попросили щось весеннє. Ми поискали щось весеннє у себе в голові і щось навіть знайшли. О, навіть щось є? Да. А як звучить весна, на вашу думку, на думку музика? Мажорно. Мажорно, да. Это мажор. А з яким музичним інструментом асоціюється весна? У мене з флейтою. Потому что флейта, она похожа на такие бегущие ручейки, вот такое что-то. Саме тому у нас сьогодні скрипка та гітара. К сожалению, влетись не смог. Ні, весна, насправді, ви знаєте, вона вже тепла, снігу вже немає, він вже розтанув. Те, що ми з тобою бачили, то не рахується. Нема снігу. Ми вирішили, що сьогодні нема снігу, у нас все ж таки весна, у нас таке 1 березня. І тим паче, що сьогодні, окрім першого дня весни, сьогодні ще день компліментів. Як музики роблять компліменти? Музикально. А может так же, как и все люди, но они добавляют в это немножко музыки. Хотя я думаю, все люди более-менее романтичны. Більш-менш? Ну, больше-менше. А ви себе вважаєте романтичною натурою, наприклад? Що-що? Ви себе романтичною натурою вважаєте? Да. Да. Як це проявляється? От в чому? В отношении к жизни. Более таком лирическом, более легком, не знаю. Как это объяснить словами? Это же чувство. Это же ощущение. Его очень сложно описать словами. Скрипаль, готовый додать что-то? Take, please, микрофон. Ваша ласка. Ну, не знаю. Романтика в музыке – это уже такое понятие в наше время. Очень забытое, я бы сказал. Тобто ви зараз не готові під балконом до коханої дівчини на скрипочці цілу ніч? Звісно, коли вдома по 12, по 20 етажів, ніхто просто не слухає. Які прагматичні люди стали. Нема вже, знаєте, як у Вероні, балкон на Ромео, Джульєта і все таке. Ну то давайте налаштовуватися на позитив. Я зараз буду відчувати себе Джульєттою, а в мене ще купа Ромео сидить. Тому давайте послухаємо, надихнемося весняною музикою. Давай, що стоїть. Ага. Не плачьте, милая мама, сон словно звонкая нить. Рассвет крадется упрямо, и жалко сына будить. Его ждут синие горы и бесконечный простор. Ведут немые укоры пустой разговор. Ты прости, милая мама, прощанье будет без слов. Искрится древнее пламя, покорно правде узлов. Лишь солнце встанет зарею, могучий солнечный луч пойдет за сыном землею найти правды ключ. От буйных ветров, от юных сердец, где в камень стекает награда. От лада богов, от лада струн вещи, где каждый петь ему надо, где тают ручьи. Ау! Уносят гордыню вон. Ау! Где стоны ничьи. Колокольный звон, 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 где зимы
согреты. Дыхали в нашем где светится лето, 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 все краше и краше. Слухайте, знаєте, такий... Вже навіть про літо трошки заспівали. Володимир вже не перший раз у нас у студії, ну, наші постійні телеглядачі його впізнали, я впевнений. Такий маленький інсайт, історія. Вчора, коли з Анастасією готували ефір, знаючи вже ваші вкуси, ми чекали сьогодні пісню Бориса Гребінщикова «Весна», якщо чесно. Ой, так, це було, дійсно. От, але, наскільки я розумію, це Калинов мост, так? Так, це Калинов мост. Все, от так от, Анастасійка, ми з тобою не вгадали. Так, ми бачимо, що 30 років Микиті, він знає всі пісні, які співають наші студії. А самотужки пісні пишете? Так, пишу, але я так, як весенніх не знайшов вчора, тому я не принес. Взагалі пишу, звісно, якщо пригласити, можу віддільно прийти зі своїми, виключно. Потім. Це ви знаєте, сказали, а ми запам'ятали, навіть знаєте, записали оте все. Найдемо хороших аранжировщиків. Ага, подивились на скрипаля так трошечки в бік. Скажіть, а загалом, окрім весни, яка ось пора року ще може надихати на такі великі музичні звершення? Мені здається, що взимку важко чомусь писати. Да, зимой дуже тяжело, приходиться сидіти вдома. А літом, от літо, ще таке время года, коли ти вдома почти не сидиш, ти постійно где-то і либо їздиш, либо на природі где-то живеш. От літом більше всього вдохновення. Да. На весні на що звертаєте увагу? На вулиці, що от може зачепити ваш погляд і те, що може вас надихнути? То, як розцвітає все, як зеленіє, все починає, от це, от як перші птички починають петь. Воно само по собі вдохновляє. Іменно ця частина. Ви також починаєте складати віршики свої? Коли бачите пташок? Світланка, єдина пташка, яку ми бачимо, то ти. Як бачиш віршів, ми не співаємо. Погана я пташка, що не надихає хлопцям на великі музичні звершення. Ой. Маленька пташечка. Чому ви змієтеся? Ми просто розумілися, що вона пташка. Я думала, ви мене підтримаєте, зробите мене компліментом. Бачу, що сьогодні ти день колібрі. Компліментів. Ти сьогодні день компліментів. Як правильно робити жінці компліменти? Ви дуже компліменти. Яскрава. О! З язика зняв. Зараховано. Що з язика зняв? А ви? Ти найяскравіша. Слухайте, Володимир, от ще як до... Все, давайте закінчувати. Цим ще раз може зачепити цю тему компліментів. Ще таке питання, як до поета, скоріше. А на вашу думку, чи взагалі вірші, як комплімент для дівчини, це не застаріли? Это самое то, это даже лучше намного. Это в поэтичной форме, это будет сердце намного больше, чем простой комплимент, конечно. Просто мы дуже часто мы стикаємося с таким моментом, все зараз у нас через гаджети, вже інший вік. І дійсно, як вже сказала Світланка, як у Вероні, не буде такого, що скрипаль буде під балконом стояти із скрипки, там щось награвати своє Джульєті. Условия не создаються. Да, условия вже не те. Можна зробити це все через эфир и отправить просто девушке. И это будет тоже по-своему романтично. Тобто приходить тобі повідомлення в телефоні, в інстаграм, там твій парубок веде прямий ефір. Ну, зараз такі методи, так, але це теж методи. Там інші дівчата, яка це дивиться, вона така, зачекай, ну, кому це він співає? Ні, насправді я би дуже хотіла, щоб ми трошечки повернулися у ті часи, коли романтика це було на щось таке просте і банальне. А коли вона віяла завжди в повітрі, в природі, в усьому, і хлопці були більш романтичними, лист тобі опи написала, а там віршик чотири рядочки, що ти найпрекрасніша. Тепер смс-ка. Пісню тобі написала, точніше, а тут рінгтон зараз. Навіть смс-ки то вже застаріли. Найкраще, звичайно, все можна сказати або віршами, або музикою, або піснями. Музикою. Володимир, наскільки я знаю, ще одна пісня на сьогодні чекає. Так, да. Прощальна. Крайня романтична весняна пісня. З весною вас, з весною.
нет, в двери постучусь, обещай, как и прежде, ждать моих вестей. Я вернусь со мною вместе, ворох новостей. Станет солнце ярче, станет день теплей. Пока направляюсь в дальние края, не держи, ты же знаешь, где весна, там я. Провожай в путь дорогу, слышишь, дождь зовет. Посидим с тобой немного, пусть мне повезет. Солнце ярче, пусть чуть-чуть теплее. Смотри, отак от слухаєш і уявляє себе одразу в поті. Десь їду, таке вікно і так. Ні, а я одразу собі от реально уявила весну. Так я весною їхав взагалі-то. Ну то добре, нехай буде так. Ось так виглядає справжня весна у ранковому шоу «Донбас Лайт». Вона така романтична, яскрава, я би навіть сказала, щаслива. Саме так потрібно розпочинати свій день. І неважливо, це 1 березня чи 1 лютого. Не будемо про 1 лютого, дякувати Богу, що пережили. Все ж таки 1 березня, весна, і вона в нас вже розцвітає. Дякую, друзі, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадую, з нами було Андрій Бережко та Володимир Дребінько.